Вітаю вас, шановні брати і сестри мої. Вітаю вас, дорогі браті і сестри мої. Для мене велика честь бути тут. Для мене огромна честь бути тут. Хоча в планах моїх не було навіть залишатися в Києві. Хоча в моїх планах не було навіть залишатися в Києві. Бо ці два дні вони були чудовими, у нас був з'їзд. Тому що ці два дні були чудесними, у нас був з'їзд. І дехто може буде дивитися і може сказати, тут у церкві там був комуніст. Не розуміє, хто може дивитися і може сказати, що в церкві був комуніст. Бо побачить, да, не побачить, що в мене тут є. Є тільки красний значок. Да. Я хочу сказати, слава Господу, коли приходять комуністи до Бога. Я хочу сказати, слава Господу, коли комуністи приходять до Бога. Але це не значок комуністичної партії. Ну, це не значок комуністичної партії. Це значок руху праведність в Україні. Це значок движення праведності в Україні. Але те ж слово, яке я почув. Ну, то слово, яке я услышав. Це третій псалом. Це третій псалом. Воно торкнулося також мого серця. Бо не може такого бути, щоб слово Боже воно торкалось людини, яка його знає. Воно коснулося моєго серця, тому що не може бути такого, щоб слово Боже не коснулося чоловіка, який знає слово. Я не готувався і не знав, що буду казати. І я не готувався нічого і не знав, що буду говорити. Але вірте, що я скажу те, що в моєму дусі. Але вірте, що я скажу те, що є в моєму духі. І от що я хочу сказати. І от що я хочу сказати. Багато християн, вони живуть от таким життям, знаєте, від спасіння до спасіння. Вони живуть такою життю, від спасіння к спасінню. От щось сталося, Господи, спаси! Що-то произошло, Боже, помоги. Бог спас. Він спас мене, вивів з цього, спас від цього, позбавив з цього. Бог спас мене, вивів з цього, збавив від цього, спас мене від другого. Я багато їжджу по Україні і за її межами. Я багато їжджу по Україні і за пределами України. І бачу багато нещасливих християн. І бачу багато нещасливих християн. Вони не мають радості і миру. У них немає радості і миру. І вони живуть від спасіння до спасіння. І вони живуть від спасіння до спасіння. Що сталося, спаси. Что-то произошло, а вони спасі. Тоді свідчать, Господь мене спас. І тоді вони свідчать, Господь мене спас. А дивиш, ніби позбавляється цього спасіння. А потім смотриш, він як будто лишається цього спасіння. І він знову потребує спасіння. І він знову нуждається в спасінні. І знаєте, я зрозумів, що дійсно треба статися, щось одного разу повинно статися те, що дозволить людині щось зробити так от. Я понял, что должно что-то такое произойти, чтобы человек вот так сделал, как бы... Заспокоился. Успокоился. И зрозумів. И понял. Что он спасенный одного разу. И понял, что он спасен однажды. И навеки. Однажды и вовек. И он не живе, как виночерпи, от чарки до чарки. И он не живет, как виночерпи, от трюмки к рюмке. Від спасіння до спасіння. От спасіння к спасінню. Він повинен сказати, я спасен. Він должен видихнути і сказати, я спасен. Але що може дати такий стан людині? Ну що може дати таке состояние чоловіку? Я хочу про це коротко сказати. І друга теза. Я хочу коротко об этом сказати і вторую тезу. Вона дуже часто звучить серед християн «Царство Боже». Царство часто Боже. Між християн можна слышати «Царство Боже». Царство вони Боже. Будують його. Они его строят, мордуются заради него, вибачте, изводят да? себя из-за Царства Божьего. Они тесно шукают для этого финансы, схемы, деньги. Потому что они ищут для этого финансы, схемы, действия. И иногда бачишь на, знаете, христианина-бизнесмена. Иногда видишь христианина-бизнесмена. Мне хочется сказать, что ты с собой делаешь? Заради хочется чего? Спросить, что ты с тобой царство делаешь? Боже. Ради чего? Он говорит, я буду строить Царство Божье. А я хочу запропонувати прочитати вам до Римлян 14 розділ. Я хочу предложить вам прочесть послання к Римлянам, 14 глава. 17 вірш. 17 стих. Українською, будь ласка, прочитайте. А вони... Російське. А, тоді. І по царстві Боже не піще пітьо, но праведность и мир и радость во Святом Духе. Бо царство Боже не поживе питво, але праведность и мир и радость у Духе Святом. Послание до Римлян 14:17. Уже прочитал. И подивіться, чітко даний, причому в
тій послідовності, в якому це є в Слові Божому, дані координати Царства Божого. І бачите, що да, чітко ми маємо координати Царства Божого в той послідовності, яка є в Слові. І воно починається з однієї такої Божої і духовної дефініції – праведність. І Царство Боже починається з такої Божої дефініції – праведність. А тоді йде, як результат, мир. А потім в результаті йде мир. І радість. І радість. І я сказав, що я багато бачу людей, ну, християн, але не щасливих. І я вже сказав, що я бачу багато людей, християн, але не щасливих. Не в мирі, не в радості. Вони не мають міра, не мають радості. Від спасіння до спасіння. Живуть від спасіння до спасіння. Господь мене спас в фінансовій сфері. Господь спас мене в фінансовій сфері. Здоров'я спасіння. В здоров'я спасіння. І розумієш, що щось тут не те. І розумієш, що тут не так. Люди не зовсім розуміють. Люди совсем не понимают. Вот эту дефиницию праведности. Вот это обозначение праведности. Я очень часто задаю запитання у зібраних верующих людей. Я очень часто на собраниях верующих людей спрашиваю. Кто праведный в этом зале? Кто праведный в этом зале? А тоді задаю друге питання. Потом а хто святий в цьому залі? Второй вопрос. Хто святий в цьому залі? І знаєте, відбувається дивна річ. І знаєте, відбувається странна річ. Святих в залах більше, ніж праведних. А святих в залах більше, ніж праведних. Ну, по руках, які піднімаються, хтось не впевнений в цьому. Якщо посчитати руки, які піднімаються, хто-то не впевнений. А хтось взагалі не піднімає. Хто-то взагалі не піднімає. Коли кажеш, хто праведний, а коли святий, він піднімає. Коли спрашиваєш, хто праведний, вони не піднімають, коли святий піднімає. Це дійсно є? Це дійсно так. І це дуже важливо. І дуже важливо. Людина простіше себе уявляє святим, тобто відділеним. Чоловіку проще представити себе святим, тобто відділеним. А це саме значення слова святий – відділений. Це є обозначення слова святий – це відділений. А от праведним він себе важче може уявити. А праведним себе чоловік трудніше йому представити себе правильно. І тоді я розумію, людина не розуміє, в яких координатах вона знаходиться. Тоді я розумію, що чоловік не розуміє, в яких координатах він перебуває. Я був в координатах миру. Я перебував в координатах миру. Більш ніж 20 років тому, 23 рік вже тому. Уже 23 роки. І я знаходився в певній системі координат. Я перебував в определеній системі координат. Хто може назвати мені координати світу? Хто може мене назвати координати міру? Не любіть світу і того, що в світі. Не любіть міру і того, що в мірі. Бо все, що в світі є, похоть плоті, похоть очей, гордість житейська. Я був там. Я там був. Але сказано, що взяв мене Господь. По благодаті, про яку ми чули. Ну, сказано, що Господь взяв мене по благодаті, по милості. І перевів, вже перевів в інші координати свого царства. І перевів, вже перевів в другі координати свого царства. І він каже координати цього царства. Їх також три. І він тут називає координати цього царства, їх теж три. Це праведність. Це праведність. Мир. Мир. І радість. І радість. Причому в тій послідовності, в якій вони знаходяться. Причому іменно в той послідовності, яка тут написано. Не мир, радість і праведність. Не мир, радість і праведність. Не радість, мир і праведність. Не радість, мир і праведність. А праведність, мир і радість. А праведність, мир і радість. На жаль, багато людей живуть, християн, ніби вони знаходяться у таких координатах. К сожалению, множество християн живуть так, будто вони перебувають в таких координатах. Ніби і тут. Вроді і там, і там. Я чув з вуст поважних проповідників. Я слышав від таких уважаемых проповідників. Таке визначення. Ми святі грішники. Таке определення. Ми святі грішники. І це десь отак. Це приблизительно отак. Я кажу, я не розумію. Я кажу, я не розумію. То що всередині мене живе святий і в той же час грішний Христос. Так що всередині мене живе святий і в той же час грішний Христос? Бо я був тут грішником. Тому що тут я був грішником. А хто тепер? Я вже не там. Я праведник. Я праведник. І багато християн не можуть себе назвати такими. І множество християн не можуть себе назвати такими. Але вони будують царство. Але вони строять царство. Все, що ми можемо зробити.
все, что мы можем сделать. Мы можем явити плоды. Мы можем явить плоды на цій землі. Царство, яке всередині нас вже. Плоды на этой земле. Царство, которое в середине у нас уже. Є. Уже есть. Дякую, просто. Є. Царство уже в середине. Ми не попадемо в нього. И мы не попадаем в него. Будь-якими зусиллями нашими. Любими усилиями нашими. Воно є. Оно уже в середине. Все, що ти можеш явити в цьому житті. Все, що ти можеш явити в своїй житті. Це явити плоди цього царства. Це явити плоди цього царства. Плід праведності – творити правду. Плод праведності – це делать правду. Бо сказано «праведний та творить правду». Тому що сказано «пускай праведний делает правду». А святий та освячується. А святой освящається. Ми не можемо праведніти. Ми не можемо бути більш праведними. Я ніде не читав, праведні. Праведний та праведніє ще. І нігде не написано, пускай праведний становиться більш праведним. Коли ми перейшли в координати Царства Божого? Коли ми перейшли в координати Царства Божого? Ми отримали 100% праведність Христа. Ми отримали 100% для творення правди. Для творення правди. А тепер останнє. Той час, який мені виділи, де що вам покажу? Зараз останні речі, я вам покажу, те час, яке в мене є. Колись мені про це сказав Господь. Коли-то мені об цьому сказав Господь. Я попрошу вас за лице. Він попросив мене, постав отак от три пальці перед собою. Я попрошу вас теж зробити. Він мені сказав, постав отак перед собою три пальці. І обрати на них внимание. Я обрати на них внимание. Зверни на них увагу. Зверни на них увагу. В чому справа? В чому діло? Чому ми схожі всі? Чому ми похожі всі? Назвіть мені, скажіть мені. Середній палець довше усіх, ніж всі два. Середній палець все длиннее. Якщо ви не маєте фізіологічної патології. Якщо у вас немає якоїсь фізіологічної патології. Я говорю, Господи, я кажу, а що ти мені хочеш цим показати? Я говорю, Боже, що ти мені хочеш цим показати? Він мені сказав, отакими досконалими були Адам. Отакими совершенними були Адам. Перші люди, Адам і Єва. І Єва. Бо вони створені були по образу і подобу Божу. Потому что они были созданы по образу и подобию Божьему. Вони були сутністю, яка живе у плоті і має душу. Они были существом, сущностью, которая живет в плоті и имеет душу. Це була праведність Божа. Це була праведність Божа. Правильне стояння перед Богом. Правильное стояние. Яка жила в певній плоті. Праведність, которая жила в определенной плоті и имела определенную душу. А тоді раптом вони вмерли. Тогда вдруг они умерли. Шановні, от чому люди з альтернативними поглядами, так, це правильно, показують отак чи отак. От чому люди з альтернативними взглядами показують отак. Намагається засвідчити, ти мертвий, люди, ти мертвий. Це не просто казати, різати, як дехто каже. Показати чоловіку, що ти мертвий. Ти мертвий. І я прийшов до Бога такий. Я прийшов до Бога от таким. Але що сталося? Ну що произошло? Він відновив мій стан. Він відновив моє состояние перед ним. Я став на 100% праведним. Я став на 100% праведним. У мене війшла праведність Христа. У мене війшла праведність Христа. А все тепер моє життя. І вся моя життя зараз. Це є процес освячення. Це процес освящення. Але він торкається моєї душі і плоті. І цей процес касається моєї душі. І він буде продовжувати той час, поки я буду жити на цій землі. І цей процес буде длитися все те час, поки я живу на землі. І праведний може зрішати. І праведний може грішити. Ні, згрішати. Согрішати. Коли ми вже свідомо грішимо, тоді щось відбувається інше. Коли ми сознательно грішимо, що це... Написано, праведний 7 раз впаде. Написано, праведний 7 раз впаде. Чи стає він в момент падіння грішником? Становиться он в момент падіння грішником? Ні, він залишається праведним. Ні, він остається праведним. Бо дух його залишається 100% праведним. Тому що його дух на 100% остається праведним. Він грішає в плоті і в душі. Він грішає в плоті і в душі. І в цей момент Господь каже, синку, іди, забруднишся. І в цей момент Господь говорить, синок, іди, ти вимазався, запачкався. Поміняємо памперси. Поміняємо памперси. Постираємо. Постираємо. Помиємо. Помоємо. Бо скрізь недосконалу плоть. Тому що везде плоть. Хоча ми досконалі у Христі, я хочу, щоб ви мене зрозуміли, у Христі ми досконалі. Але це як де-юре і де-факто.
Ну, це як де юре і де факто. Але він бачить 100% праведність на Христа в нас. Ну, Господь бачить 100% праведність в нас, Христа в нас. І розуміє, що ми йдемо шляхом освячення. І він розуміє, що ми йдемо по путі освячення. І каже, синку, зроби отак. Говорить, сином, зробай отак. І праведність моя. Ти моя праведність. Я допоможу тобі освячуватися. Я допоможу тобі освячатися. Пам'ятай. Помні. Ти вже не такий. Ти вже не такий. Ти от такий. Ти вже от такий. Ти є праведність. Ти праведність. Мир. Мир. І радість. І радість. В цьому координаті. В этом координаты. И моё пожелание, чтобы мы все жили в этих координатах. Моё пожелание, чтобы мы все жили в этих координатах. Чтобы мы не уважали себе. Чтобы не считали себя и святыми, святыми грешниками. Святыми грешниками. Впал, встал, упал, встал. Упал, встал, упал, встал. Это не так. И хай Господь нам допоможе. Пускай Бог нам поможет. И якщо ви забуваєте про це? Если вы об этом забываете, поставьте так. Посмотрите вот так на пальцы. И скажите, сатана, не от, який я є в Христе. И скажите, сатане, нет, вот каким я являюсь перед Богом в Христе. И останнє. И последнее. Недавно Максим Максимов прислал мне чудовий ролик. Недавно Максим Максимов прислал мне удивительный ролик. Де він, де записано інтерв'ю, яке бере Володимир Познер у відомих людей у світі. Де записано інтерв'ю Володимира Познера у відомих людей в мірі. Може, хтось смотрел? Це було Горбачова, Пугачова і були багато... Це було інтерв'ю з Горбачовим, Пугачовим і множество відомих. Музиканти, композитори, політики. Хіларі Клінтон була там, пам'ятаєте? Хіларі Клінтон. І він задавав одне запитання. И он задавал один вопрос. Всем известным людям. Этим известным людям. Что вы скажете, если одного раза вы предстанете перед Богом? Что вы скажете, если в один момент вы предстанете перед Богом? И разные были ответы. И были разные ответы. Я подивился этот ролик. Я посмотрел этот ролик. И задал себе запитание. А что я скажу? А что я скажу? Спросил себе, а что бы я? Что я скажу? И раптом я зрозумів. И вдруг я понял. Никто из них не сказал одну фразу. Ніхто з них не сказав одної фрази. А я скажу це. Я це скажу. Я скажу, батько. Я скажу, отець. Я радий тебе бачити. Я радий тебе бачити. Що я твій син прийшов до тебе. Що я твій син прийшов до тебе. Бо я тебе люблю. Тому що я тебе люблю. Ніхто з цих людей навіть не задумався. Ніхто з цих людей навіть не задумався об цьому. Моя молитва і побажання, щоб на цій землі. Моя молитва і пожелання, щоб на цій землі. Ми розуміли, ми діти Божі. Ми розуміли, ми діти Божі. Він наш батько. Он наш отец. Мы праведні. Мы праведные. И мы зробили так. И мы выдохнули. И тоді не буде. И тогда не будет. Суеты. Суеты. Тоді не буде того. Не будет вот этого напряжения. Извождения, измождения. На радиорках. Мы в его руках. Хай Господь благословит каждого из вас. Господь благословит каждого из вас.